В Запорізькій області протягом останньої доби зареєстровано 6 нових випадків інфікування COVID-19. Натомість одужали 7 людей, а нових смертей від цієї хвороби немає. Їх, як і було, 22. Всього ж з початку пандемії в нашому регіоні зафіксовано 959 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Одужали 660 осіб. Тим часом в Україні за добу захворіли 1158 людей. Представники МОЗу знову б'ють на сполох щодо високого рівня госпіталізації. Я вам наведу дві цифри. Сьогодні на ранок в стаціонарних відділеннях, тобто госпіталізовано, в нас 5549 осіб. А якщо взяти цифру, яка була місяць тому, тобто 11 липня, то це 3912 осіб. Ви бачите, як за цей час зросла кількість людей, які перебувають в наших лікарнях і лікуються від COVID-19. І ця кількість збільшується кожного дня. Загалом, станом на 11 серпня в Україні лабораторно підтверджено 83 115 випадків зараження коронавірусною інфекцією. Подолали хворобу майже 45 тисяч людей. В МОЗі ж закликають збільшити кількість лікарняних місць, обладнаних кисневими апаратами. Ми збільшили кількість ліжок, які забезпечені централізованим киснем, близько на 2500. Вчора на комісії ТЕБ-ТНС, яка була проведена під головуванням прем'єр-міністра, я запропонував дати доручення відповідно головам обласних державних адміністрацій щодо суттєвого збільшення прямо зараз, почати максимально швидко працювати над збільшенням ліжок з підведеним киснем і довести цей показник до 80%. Тим часом в деяких школах Німеччини стартував новий навчальний рік. Правила для учнів досить суворі. Наприклад, в школах однієї з найбільш густонаселених областей країни носіння масок обов'язкове не тільки на території школи, а й в кабінетах. Щоправда, учні молодших класів можуть зняти засіб захисту, сівши за парту. А у світі продовжують тривати перегони за винайденням вакцини від ковіду. Зокрема, влада Туреччини дозволила проведення клінічних випробувань однієї з вакцин на людях. Президент цієї держави зазначив, що Туреччина разом з США і Китаєм входить в трійку країн, які розробляють власну вакцину проти коронавірусу. Загалом, станом на 16 годину 11 серпня у світі зафіксовано вже майже 20 мільйонів 100 тисяч хворих на COVID-19. 736 тисяч осіб померли і 12 мільйонів 350 тисяч осіб одужали.